Сьогодні в Києві відбулося дивовижне перетворення мітингу сепаратистів проти проспекту Шухевича на відвіданий бригади швидкої допомоги. Допомогли доставити недоумків до госпіталю спочатку масова делегація представників Азову, до якої пізніше результативно долучилися представники Е-14 та правого сектору. Довкола проспекту Шухевича тривали народні гуляння, в ході якої було зловлено ще багато мерзотників, які працюють за гроші Росії. Сподіваємося, тепер на вулицях нашого міста буде значно чистіше. Передаємо привіт організатору тітушек Льохі Барбі, який в 2015 році був смотрящим за Лук'янським СІЗО. Сподіваємося, зараз ти трошки задумався над тим, чого коштують московські гроші. Знаєш, вже другий раз в лікарні лежить. Мені дали правду, да? Сказав. Ось які, скільки платили? 40 рублів. За час? Да. Бабушки просто? Бабушки. А хто платив? Я не знаю. Ні, ну хто заказчик там? Дініс Жирких? Ні. Як ти узнав? Він начальник по масовках просто, так? Так. Ти знав, за що буде мітинг? Ні. А на мітинги ти не був? Я говорю, ні. 40 гривень час? Ну не 40 гривень час. 80. 20 гривень, щоб подержав паспорт і все. Я понял. Ні, скільки взагалі заплатили? 40 рублей. Около 10. 10 чоловік. У вас тут 10 стояло, чи там? Вибачаюсь, перед народом, Україною. Вибирав народом України, що був проплачений комуняк. Комуняк. Все. Матюлі, поки не бачимо, швидка група ПС.